Розділ восьмий про велику перемогу, здобуту премудрим Дон Кіхотом у страшенному і неуявленому бою з вітряками, та про інші вікоповні події. Тут перед ними заманячило тридцять чи сорок вітряків, що серед поля стояли. Як побачив їх Дон Кіхот, то сказав своєму зброєноші Фортуна сприяє нашим замірам понад усяке сподівання. Поглянь, друже мій Санчо, що там попереду буваніє. то тридцять, якщо не більше потворних велетнів, що з ними я наважився воювати і всіх до ноги перебити. Трофеї, що нам дістануться, зложать початки нашому багатству, а війна така справедлива. Бо змітати з лиця землі лихе насіння, то річ спасенна і Богові мила. Та де ж ті велетні? спитав санчо панца. Он там, хіба не бачиш, отказав Дон Кіхот. Глянь, які в них довжелезні руки, у деяких, мабуть, будуть на дві милі завдовжки. Що би ви, пане, кажете, заперечив Санчо, тож о всі не велетні, то вітряки, і не руки то в них, а крила. Вони од вітру крутяться і жорна млинові ворочають. Зразу видно, що ти ще рицарських пригод несвідомий, сказав Дон Кіхот, бо то такі велетні. Як боїшся, то ліпше стань осторонь і помолись, а я тим часом зітнуся з ними в запеклому і нерівному бою. По сім слові стиснув коня острогами, не слухаючи криків свого зброєноші, який усе остерігав його, щоб не кидався битись, бо то не велетні, а вітряки. Та рицареві нашому такті велетні в голові засіли, що він не зважав на санчове гукання і не придивлявся до вітряків, хоч був уже одних недалеко, а летів уперед і волав дужим голосом Не тікайте, боягузи, стійте, підлі тварюки, адже на вас нападає один тільки рицар. Тут саме звіявся легкий вітрець. І здоровенні крила вітрякові почали обертатись. Як побачив те донкіхот, закричав Махайте, махайте руками, хай їх у вас буде більше, ніж у гіганта Брярая, і тоді не втечете кари. Сея сказавши, припоручив душу свою володарці Дульсінеї, просячи її допомогти йому в такій притузі. затулився добре щитом і, пустивши Росинанта чвалам, Угордив списа крайньому вітрякові в крило. Тут вітер шарпнув крило так рвучко, що спис миттю над руски розлетівся, а крило підняло коня й вершника, а потім скинуло їх з розгону додолу. Санчо панса прибіг на всю ослячу рись рятувати свого пана. Наблизившись, він побачив, що той і поворухнутись не може так тяжко грьопнувся з росинанта. Ах боже ж ти, мій господи, бідкався Санчо. Чи не казав я вам, пане, щоб стереглися, бо то вітряки, воно ж усякому видно, хіба тому ні, в кого вітер у голові ганяє? Мовчи, друже Санчо, отказав Дон Кіхот. Боєве щастя, переходя, живе. Я оце думаю. Та так воно і є, що то мудрий фрестон, той самий, що вкрав у мене книжки вкупі з кімнатою, навмисно перетворив тих велетнів на вітряки, щоб не дати мені слави перемоги, бо на мене дуже ворогує. Але кінець кінцем мій доблесний меч розіб'є ті зловорожі чари. Та дай Боже, сказав Санчо панса. Він допоміг Дон Кіхотові встати і посадив його на Росинанта, що теж був ледве живий та теплий. Міркуючи так і сяк про недавню пригоду, вони рушили далі до ляпійського перевалу, бо там казав Дон Кіхот на тих розиграх. Чекають їх без сумніву, численні і різнорідні пригоди.